Цими вихідними День міста відзначали у Миколаївці. І хоч з того часу, як село, а потім селище міського типу стало містом, пройшло усього 14 років, у Миколаївці святкують вагому дату – 286 років з дня її заснування. Городом ми стали в 2002 році, от уже сьогодні ми празднуємо 14-ту годовщину фактично міста. До цього ми були поселком міського типу, а ще раніше селом Миколаївка. А на самом деле дата 286 років нашому городу. Святкування миколаївці розпочали з самого ранку. Протягом усього дня у різних частинах міста проходили розважальні заходи. Працював ярмарок майстрів хендмейд, проходили конкурси серед школярів, караоке, містян розважали місцеві команди КВН та виступи творчих колективів. Святкували разом з миколаївцями і народні депутати України Юрій Солод і Наталія Королевська. Можна, звісно. Здравствуйте. Тільки на фотографії вижу. Да. Здравствуйте. Наш гость Юрій Васильович, да. Лично до їзду. В Миколаївку сюди приємно їздити. У Миколаївці раду зустрічали депутатів, спілкувалися на різноманітні теми, фотографувалися. В свою чергу Юрій Солод та Наталія Королевська вирішили здивувати і порадувати миколаївців. Одягли фартухи і стали смажити млинці на центральній площі біля місцевого палацу культури. Дуже приємно, Наталія. Ну, перше було немножко, як би, знаєте, неочікувано, що вона як би тут, а з іншої сторони, чому б і ні? Вона наш депутат. Я думаю, буде вкусний. З задоволенням ми це робимо від душі. Це приємно. Сьогодні в Миколаївці праздник, День міста. І, звісно, хочеться всім людям пожелати, щоб от така сьогодні прекрасна погода, прекрасна атмосфера, щоб, знаєте, таке настроєння, ну, і зберігалося на протязі всього року. Частування змогли скуштувати всі охочі. Начинка була найрізноманітнішою і дуже смачною. Тому свято вийшло по-справжньому душевним. Брали із сладкі, із м'ясом. Вкусні дуже. Так, спасибо за блинчики. На здоров'я. Вам так хто ділав? Та, а наші люди. Ми раді, що депутати місті з людьми гуляють на площі. Дуже раді. Це наші депутати. З Солодом я в однокласниках, в друзях нахожусь. Тобто ми переписуємося. І він вирішує як-то наші насущні проблеми. Тобто це наше. Під час святкування зі сцени миколаївців вітали представники місцевої та районної влади, а також директор Слов'янської ТЕС, який, до речі, теж отримав подяку від Миколаївської міської ради та народних депутатів. Щоб склади Слов'янської ТЕС завжди були повні, щоб процес модернізації ніколи не зупинявся, щоб створювалися нові робочі місця, щоб в місті працювала професіональна команда, щоб у кожного з вас, родившегося, живущего в этом городе, была уверенность в завтрашнем дне. Під час урочистого заходу зі сцени Юрій Солод і Наталія Королевська привітали усіх мешканців Миколаївки зі святом. Окремо народні депутати привітали молодят, які вирішили одружитися на День міста, вручивши їм подарунки. Не обійшли увагою і спортсменів-переможців місцевих змагань, а також команду учасників КВН. Від нардепів усі отримали солодкі подарунки. Також напередодні дня вчителя всім школам Миколаївки Юрій Солод та Наталія Королевська подарували сертифікати на придбання сучасних шкільних дошок. И всех сегодня жителей города Николаевки мы от всей души поздравляем с праздником, с Днем города. Вы сильные, мудрые и очень умные люди. И дай Бог, чтобы всегда над Николаевкой было только мирное небо.